Бойовики на деяких ділянках лінії зіткнення продовжують порушувати мінські домовленості, застосовуючи заборонені міномети. На Луганському напрямку зафіксовано два факти порушення перемир'я. Увечері ворог більш ніж дві години зі 120-мм мінометів, гранатометів та кулеметів вів вогонь по наших оборонних укріпленнях довкола Троїцького, випустивши загалом близько чотирьох десятків мін. Також з гранатометів і стрілецької зброї противник обстрілював оборонців Жовтого. На Донецькому напрямку у першій половині доби окупанти з 82-мм мінометів вели вогонь поблизу Опитного. З гранатометів різних видів загарбники обстрілювали оборонців Водяного і шахти Бутівка, а з легкого піхотного озброєння – захисників Пісків та Авдіївки. У вечірній час агресор здійснив три постріли з міномету калібру 82 мм по захисниках Мар'їнки. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 8 разів обстріляли позиції Збройних сил України. У половині випадків наші воїни придушували вогневу активність противника. В результаті ворожих обстрілів жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений.